У четвер, 27 травня, під головуванням секретаря міськради Івана Крічфалушія відбулося засідання 6-ї позачергової сесії Тячівської міськради 8-го скликання. У залі зареєструвалися 24 депутати. На порядку денному сесії розглянули понад 10 актуальних питань, які потребували невідкладного вирішення в інтересах громади. Найперше заслухали та обговорили інформацію директори ДП «Тячівське лісове господарство» про дотримання законності рубок деревини на землях лісогосподарського призначення Тячівської громади. За словами Наталії Катриняк, на цей рік у підприємстві виписали лише один лісорубний квиток у селі Руське Поле. На 4 гектарах запроєктовано прохідну рубку 40 кубометрів деревини. Але на території громади є лісофонд не тільки Тячівського лісгоспу. Загальна площа обходу, один майстер лісу на території громади обслуговує загальну площу 251,5 гектар. За останні 5 років суцільних рубок у Тячівського лісгоспа взагалі на території Руського Поля не було. На території Руського Поля знаходиться Держлісфонд і ще і Брустурянського лісгоспа Буштинського лісництва, де є запроєктовані рубки головного користування. Хто контролює законність рубок? – запитували депутати. Всі матеріали по виявлених самовільних рубках передані до поліції Тячівського району. Дуже довго, до речі, чекати експертизу за матеріали 18-го року, в тому числі було лісопорушення і по Руському полю, коли масово там порушників ловили. Експерт лише весною цього року обстежував ділянку, з Львова приїжджали експерти, обстежували. Доповідачка відповіла на чисельні запитання депутатів. Мова йшла і про відсутність у Закарпатті незалежного експерта, який би робив висновки щодо проходження деревини. Експертизи проводять у Львові, і це суттєво гальмує розслідування лісових справ. Присутні також озвучили ініціативу щодо розширення лісового заказника Тересвянська долина та включення до нього частину лісів Руського Поля. Ми все одно будемо продавати поруч з рекреацією. Не буде, я думаю, великого втрати для лісгоспу економічному потенціалі, якщо ми придамо цим територіям якийсь екологічний статус через статус заказника або інше. Лісівники кажуть, вони за, причому вважають за потрібне передати заказники Карпатському біосферному заповіднику. Наступним рішенням депутати затвердили статут КП «Водоканал», структуру та чисельність підприємства. Встановили ставки місцевих податків і зборів на 2022 рік, а також затвердили фінансовий план і тарифи на платні медичні послуги УКНП «Тячівська консультативна поліклініка» на поточний рік. Наступним рішенням депутати громади внесли зміни до бюджету Тячівської ТГ. Зокрема, виділили кошти на екскурсії, оздоровлення та відпочинок школярів. Визначили районну лікарню розпорядником коштів субвенції на соціально-економічний розвиток окремих територій у сумі 10 мільйонів гривень на реконструкцію корпусу інфекційного відділення КНП «Тячівська райлікарня». Виділено за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Питання йде про те, що дають на районну лікарню відповідні кошти, але розпорядником цих коштів, вони прийдуть нам, але розпорядником цих коштів мусить бути районна лікарня. Крім цього, більшість депутатів проголосували за скорочення чисельності комунального закладу «Тячівський міжшкільний навчально-виробничий комбінат». А також присвоїли назви новим вулицям у кварталах забудови Тячева, затвердили низку програм соціально-економічного та культурного розвитку громади.